збирав гроші з бізнесменів за незаконне встановлення кіосків в столиці. НАБУ затримало на гарячому депутата Київради Трубіцина. Вітаю, друзі, з вами «Секретні матеріали». Я Євген Плінський. І з цієї гарячої теми ми і починаємо. Новий корупційний скандал в лавах «Слуги народу». Слідство наполягає, щоб не було ніякого тиску. Цього разу на хабарі попався депутат Київської міськради Владислав Трубіцин. О, там коштують там, порядка 100-150 тисяч доларів. Вчора ввечері НАБУ спіймало його разом з групою спільників на хабарі понад мільйон гривень. 1,250 мільйон 260. Сума коштів $1,260,000. Ці кошти нібито вимагали у бізнесмена за розміщення мафій у центрі Києва. Та чого через мої руки таки не проходило? Владислав Трубіцин очолює комісію з питань підприємництва та благоустрою. Іронія долі в тому, що публічно він боровся проти незаконних мафій та стихійних ринків. Шановні кияни, ми продовжуємо свій рейд по демонтажу незаконних тимчасових споруд. У своєму Фейсбуці Трубіцин постійно закликав людей працювати чесно. Не займайтеся конспірологією, працюйте чесно і буде все добре. В коментарях він жалівся, що сам потерпав від корупції. В депутати пішов, щоб боротися з корупцією, від якої сам страждав як підприємець. Але виходить, що замість боротися з нею, Трубіцин її очолив. Це для мене це важливо, тактильне ці відчуття. Владислав Трубіцин є вихідцем з Харкова. Він був помічником нардепа Олександра Фельдмана. Постараюсь більше того не робити. Саме в Харкові Трубіцин почав займатися торгівлею, а в Києві продовжив працювати у цій сфері. Тема торгівлі, а схоже, мова саме про мафи, дуже зайшла молодому політику. Будучи звичайним ФОПом, Трубіцин зумів непогано розбагатіти. А там кошти порядка 200 тисяч доларів. В його декларації квартира в Харкові та Києві, земля і садовий будинок у столиці. Автомобіль Mercedes S-класу. 200 тисяч доларів готівки та понад 1500 старовинних книг. Я за них дбаю. Тепер Трубіцину доведеться дбати про власну репутацію самостійно. Слуга народу від імені голови партії Олени Шуляк засудила такі дії депутата. Це є зайвим підтвердженням того факту, що у владі міста процвітає корупція, в якій замішані підлеглі міського голови. Це вже третій корупційний скандал у «Слузі народу» за останні два тижні. Ми зробили лабораторію, лабароскопічну стойку, рентгени. 28 січня НАБУ взяло нардепа Сергія Кузьміних на отримані відкату півмільйона гривень. Ми бачимо, що є ознаки грошових коштів. Окремо ми їх оглянули. А вже через кілька днів з'явилось відео, як нардеп Трухін пропонує хабар поліції на місці скандально відомої ДТП. Я на всякий случай з Ружовим 150. Наставитись. Просто такий бонус. Всі ці справи вивчає НАБУ, а ми будемо ретельно стежити за їх розвитком. Жалієтесь на дорогі продукти? Тепер будете жаліти ще й на підробки. Експертиза українського масла показала, що слово «масло» в цьому продукті зайве. Бутерброд із брехнею. В Україні масово продають підроблене масло. Це спред, підробка. Бізнес на вашому здоров'ї. Українські магазини відкрито продають маргарин за ціною дорогого масла. Тут слід говорити про економічно мотивоване шахрайство. Ми потрапили до лабораторії та на власні очі побачили результати, які нас шокували. У всіх чотирьох зразках, які ми стверджуємо, є фальсифіковані, було виявлено значне перевищення вмісту пальмінової кислоти. Це Олена. Вона голова організації прав споживачів та справжній кошмар виробників масла. В кінці минулого року ми провели відбори і дослідження около 40 образців масла різних виробників в трьох областях України. Висновки невтішні. Вот оно білоруське, це то саме масло, у якого нет производителя, тільки адрес, і почти 99% немолочного жиру, харківські коровки. 81,5% заявлено як масло екстра, не відповідає. Частіше за все порушують закон маловідомі бренди. Щоб ви розуміли, маргарин коштує, умовно кажучи, 20-25 гривень.
Ці хлопці продають на опті по 18, а вже на ринках по 37 перепродають. Максим розповідає, що такий бізнес поширений в областях. В Запоріжжі та ж сама історія. Маленькі магазини масово продають підробні товари. Тобто маргарин під видом масла, але він коштує дуже багато. Ми відправляємося до столичних супермаркетів, щоб перевірити, чи є ці горе-виробники у великих продуктових. Вся інформація повинна бути видна на виду і так далі. Тут ми взагалі не бачимо, хто производитель і взагалі, що туди входить і що це за продукт. Тобто на продукті навіть не вказано, хто його виготовляє. Ми крутили масло в різні сторони та виробника не знайшли. Йдемо в наступний магазин. Тобто все масло за різницю температури. Морозилка мінус 18, зверху совершенно тепло, тобто я можу сказати, що тут навіть мінусової температури немає. На прилавках дійсно масло, та от умови зберігання бажають кращого. Воно все в конденсаті, це теж зовсім неправильно. Масло повинно хранитися в закритому холодильнику. Після спілкування та огляду молочки йдемо до лабораторії. За результатами дослідження в 10 пробах ми виявили, що в 4 пробах були виявлені явні ознаки фальсифікації цих продуктів. Такі висновки ми робимо за рахунок виявлення в цих пробах характерних для рослинних жирів жирних кислот. Тільки вслухайтеся, з 10 шматків масла 4 не мають нічого спільного з цим продуктом. В тих зразках, які ми отримали, нам було отримані результати, які засвідчують наступне. В всіх 4 зразках, які ми стверджуємо, є фальсифіковані, було виявлено значне перевищення вмісту пальмінової кислоти, яка не характерна в такій кількості для жирів тваринного походження, так? І лінолевої кислоти. Юлія розповідає, відрізнити масло від спреду можна за такими ознаками. Звичайно, якщо купуючи пачку масла, ви відчуваєте, що вона досить швидко стає м'якої консистенції, то, скоріш за все, це не натуральне масло, а це фальсифікований продукт, який вам пропонують як все ж таки вершкове масло. Та поки громадські організації борються за справедливість, бізнес на елементарних речах продовжує процвітати. І масло – це лише маленький приклад навару на людях. Бабуся Фон захоплює голови українців. Обіцянка президента Зеленського роздати кожному пенсіонеру по смартфону викликала справжню бурю обговорення. Але навіть така добра ціль знайшла своїх невдоволених. Смартфон кожному українському пенсіонеру. Кого? Смартфони, телефони. Які телефони? Єдина умова – вакцинація. Президент Володимир Зеленський пообіцяв уже навесні всім вакцинованим українцям віком 60+ подарувати смартфон, аби ті мали змогу скористатись єПідтримкою. А це приблизно 8,5 мільйонів людей. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф. Коли, за які кошти і які це будуть телефони? Деталі нової програми урядовці пообіцяли розповісти згодом, бо державний проєкт на етапі розробки. В квітні стартує запис бажаючих людей отримати смартфон. Коли почнеться другий етап отримання смартфонів, залежить від виготовлення самих смартфонів. А поки кожен з нас може вибрати і назву для майбутньої програми. У дії з'явилася абсолютно нова послуга – опитування. І одне із них – як назвати президентський проєкт щодо смартфонів. Серед варіантів – бабуся Фон, є дідусь і є бабуся, та є смартфон. Що ж насправді криється за президентською ініціативою зі смартфонами? Політолог Тарас Семенюк ідею з такими подарунками зустрів скептично. Економісти вже порахували, тобто, наскільки це виходить, десь, як мінімум 15 мільярдів гривень. Це не малі гроші, всі прекрасно це розуміють. Звідки їх будуть брати, невідомо. Самі ж майбутні є бабусі та є дідусі поки що президентській ініціативі радіють. Чули. Чули? Як вам ця ініціатива? Молодець, спасибо. Взагалі, мислі хороші. Ну, звісно, смартфон – це неплохо. Адже майже у кожного із них в кишені старенькі кнопкові телефони. Ось такий, простенький. Самий надійний.
кнопочний, да. Да, отакий в мене. Ага. У мене кнопочний маленький. А смартфон ви тримали в руках? Не бачимо. Не бачимо? Ну, отакі от будуть. Пальці водить його. Так, да, пальцями водить. Пальці. Так і освоїти телефон. Господи, як безплатно буде, звісно, освоїв. Утім, дехто у такому подарунку побачив неладне. І як вам ця ініціатива? Хитра, звісно. Далекосяжні, напевно, дуже далекосяжні плани. Можливо, на вибори. У смартфоні. Як казав товариш Сталін, головне, як голосувати, головне, як підрахувати. Так що дуже гарно можна у смартфонах порахувати голоси. Залучити українців до виборів у новому форматі, за словами експерта, справжня мета Зеленського і команди. Я це сприймаю суто як технологія сподобатись виборцю, і чи під це буде потім накладена спроба провести вибори в смартфоні. Тобто, щоб люди голосували в смартфоні не на дільницях, а в смартфоні. Замість звичної галочки у паперовому бюлетені проголосувати можна буде кількома кліками. Це діджитал-гречка, можна навіть так сказати. Така вже віртуальна гречка. Смартфони – це та сама гречка. Подарунок смартфона виборцю – це не є прорив. Це просто спроба підкупу, та й все. Тарас Семенюк застерігає, зберігання усієї інформації на одному сервері несе ризик фальсифікацій. Заробляти в інтернеті можна по-різному. Можна продавати товари, а можна продавати себе. Історія про аферу на мільйони доларів та ловеласа, який обдурив сотні жінок, дивимось прямо зараз. Діамантовий принц інтернет-додатку Тіндер видурив у закоханих жінок понад 10 мільйонів доларів. Ти якось не можеш усвідомити, що людина, яку ти зустріла, ніколи не був твоїм хлопцем. Усі моменти кохання, які були з ним, усі поцілунки, як усі ці речі, які ти розділяєш з ним, а він з тобою, ніколи не були справжніми. Про ізраїльського афериста, який видавав себе за спадкоємця власника компанії з видобутку діамантів, стримінгова компанія Netflix зняла документальний фільм. 31-річний Саймон Леваєв, справжнє ім'я Шимон Хаюд, у додатку для знайомств представлявся дуже заклопотаним бізнесменом, який постійно у роз'їздах. І ті нечасті побачення жінкам видавалися казкою. Приватні літаки, яхти, п'ятизіркові готелі та люксові авто. Коли жертва попадалася на гачок, Саймон казав, що бізнес ризикований. Його переслідують і його життя у небезпеці. Як доказ, надсилав жінкам фото свого закривавленого охоронця, пояснюючи, що напасти хотіли саме на нього. А охоронець Пітер каже, що він більше не в безпеці, використовуючи свої карти, що вони відстежують, де він знаходиться, і йому загрожує небезпека. Нажахані жінки вірили і погоджувалися допомогти Саймону, відкривши кредитні картки на своє ім'я. Схема працювала безвідмовно. Він обіцяв повернути гроші і навіть видавав чеки на більші суми, ніж позичав, аби довести, він нікого не використовує. Але коли жінки зверталися до банку, аби перевести чек у готівку, їм казали, це неможливо зробити. Звісно, зрештою, ти просто психічно виснажений, тому що ти перебуваєш під таким великим тиском і погрозами з його боку, а гроші не надходять. Ти знаєш, що є кредитори, які переслідують. Сесилія з Норвегії познайомилася з Саймоном у 2018 році і влізла заради діамантового принца у кредит на 250 тисяч доларів. Через нервовий зрив вона опинилася у лікарні. Тоді вона написала журналістам і попросила розказати її історію. До розслідування приєдналася й інша жертва – Перніла з Нідерландів. У ході журналістського розслідування з'ясували, що у 2015 році у Фінляндії Саймон вже відсидів 2 роки за таку ж аферу. Я сподіваюся, що він сяде у в'язницю на багато-багато років і просто не вийде, тому що він ніколи не зупиниться. Після публікації резонансного розслідування журналістам писали все нові і нові жертви Саймона. І у 2019 році у Греції Шимона Хаюта, себто Саймона Леваєва, заарештував Інтерпол. Судили його у рідному Ізраїлі. Покарання – 15 місяців в'язниці за крадіжку, шахрайство та підробку документів. Відсидів він всього 5 місяців. За шахрайство у Європі його так і не засудили. Він нападає на дуже турботливих і люблячих людей, які зроблять все для своїх друзів і сім'ї. І поки документальний фільм б'є рекорди переглядів, сам винуватець обіцяє судитися із Netflix через наклеп. Я збираюся зняти відео, де все проясниться. Ви дійсно повинні знати мою версію фактів. Це зовсім не те, що вони малюють. Наразі Саймон продовжує жити на широку ногу, поки його жертви по вуха у боргах.
Пожертви на церкву пішли на погашення кредиту монахині. Неймовірна історія того, як служительниця католицького храму вирішила привласнити гроші та отримала за це вирок. Все це ми розкажемо в секретних матеріалах. Суд визнав винною американську черницю у крадіжці майже мільйона доларів пожертв для католицького храму. 80-річна Мері Кройпер отримала вирок у справі щодо шахрайства та відмивання грошей. Не один рік тривав розгляд справи відносно директорки католицької школи імені Святого Джеймса. Мері Кройпер, яка наразі перебуває на пенсії, звинуватили у перенаправленні церковних грошей на погашення власних кредитів і азартні ігри. Жінка одразу визнала свою провину. Це було ще влітку, щойно слідство надало докази по справі. Я згрішила, порушила закон і не маю виправдань. Цікаво, що поки директорка роками витрачала пожертви на власні, назвемо це, розваги, у самій школі не вистачало коштів на екскурсії та нові книги. Тим часом Мері Кройпер на ці гроші організовувала приватні тури до казино Лас-Вегасу. Суд постановив черниці повернути вкрадені гроші до церкви і один рік провести у в'язниці. Цікаво, що під час слухань адвокати Кройпер заявляли, що жінка страждала від психічного захворювання, яке затьмарило її розум. Заробляйте більше та не беріть чужого. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 2+2.